Вандалізм чи мистецтво на стінах? У Львові зібралися з усієї України художники на графіті-фестивалю «Алярм». Ні дощ, ні вітер, ні сніг їх не зупиняє. Мистецтво розквітає на сірих стінах львівських вулиць. Півсотні учасників зібрались позмагатись у помальовках різних видів – теги, бомбінг та стрит-арт. Є друге ім'я, дане мені не з дитинства. Да. У нас якби, є проблема пострадянської свідомості людей. Типу, старші люди негативно реагують, тому що ну, вони не хочуть навіть вникнути в саму суть і не зрозуміти навіть, те, що це скрашує наше життя. Ну, все одно це краще, ніж сірі стіни. А сірі стіни тим часом перетворювались у вуличну галерею. Про малюнки в недозволених місцях ці хлопці воліють не говорити. Частина з них – за легальне мистецтво на стінах. Я в основному за легальне графіті. Я за легальне графіті. Звичайно, були прецеденти, коли були нелегальні. Але ти не переживаєш ні за що. Якщо знаєш, що ніхто не підійде до тебе, дасть копняка, що ти тут малюєш, можеш спокійно завершити свою роботу. А цей художник працює в оригінальному жанрі – суміш бароко, рококо та геральдики. Зараз розфарбовує стіни бібліотеки на вулиці Мулярській. У рідному Житомирі прикрашає мури величезними полотнами. То я не малюю графіті, то я трошки не графіті, то я орнамент і за допомогою аерографу малюю на стінах. Ну, це дуже важко, дуже довго, але отак. У мене дуже деталізовані роботи, тому флаконами я не можу так вивести. Зараз я виходжу на більш таку на легалізований арт такий, ну, тому що мені треба багато часу, щоб малювати, і я не можу ховатися десь і малювати. Щоб створити львівську вуличну галерею, довелось погодити об'єкти із місцевою владою. Та мета фестивалю – вбити одним пострілом двох зайців, прикрасити місто та підняти рівень арту, графіті художників. Я допомагаю міській владі трошки позбутися цього вандалізму, перевести його в таку площину вуличного, справді вуличного мистецтва. І міська рада, відповідно, теж має з цього користь, тому що маємо в місті багато такого радянського спадку. Або просто взагалі ми маємо можливість прикрасити міські стіни. На цьому віртуози балончика зупинятись не збираються, а хочуть перетворити Львів на графіті столицю України. Ольга Зеліско, Віталій Дорож, головні новини Львова.